Родженка Буковини Христина Охітва захоплюється музикою з дитинства. Ще у 9 років вона виходила на балкон своєї квартири у Чернівцях і о 7 ранку грала на синтезаторі гімн України. А коли приходили гості, маленька Христина ставала на табуретку і співала на публіку. Зростала вона на піснях Володимира Івасюка. Пізніше, коли Христина стала давати свої професійні концерти, жоден свій виступ вона не залишала без пісні свого улюбленого земляка. Вона знайшла свій імідж – модна гуцулка і поділяє свою творчість на 3 напрями – етно-рок, поп-рок та літургійний спів. Христина бездоганно володіє найскладнішими техніками вокалу і популяризує українську пісню. Зараз Христина – солістка ансамблю Збройних сил України. А ще вона сама пише вірші і пісні і займає активну громадянську позицію. Модна гуцулка виступає із благодійними концертами для воїнів АТО та дітей-сиріт. А у січні цього року Христина Охітва отримала звання «Заслужений артистки України».